Доброго дня, підписчики, гості каналу. Сьогодні 27.08.2020. Знаходимося на кукурудзі Голосіївська ФАО 330. Чи, 320. Так. На даному полі попередник євролайтінговий соняшник. Підоранку нітрамофоски 100 кг і при посіві 100 кг карбоміду. Сіялась приблизно 17 квітня, 16-го, 18-го, десь отак, плюс-мінус. З опадами, ну, в принципі, хватало. Місто тут, скажімо так, непогане. З гербіцидного обробітку Міладар Дуо. І все, дивіться, яка чистота. Я зайшов, я в шокі взагалі просто. Немає бур'янини. Друзі, считали з Дімою, яка кількість посіяна тисяч. Насчитали 52-53 тисячі приблизно, плюс-мінус. Ну, може 55, десь може я лучше, хуже, лучше. Дивіться, які качани. Якби вони ще опускалися вниз, це я не розгортав. Щоб підряд. Дивіться, вилази. Вообще. Ну так, да, я не спорю, влаги хватило. Якраз на цьому участку були дощі тоді, як вони були. Ну, яких не хватало. Ну, тим більше вона все одно хорошо пережила аномальну жару. Ось дивіться, який любий, люба рослина і качан. Отак, після соняшника. Так, як і в колеги, отам є, викидав відео про Голосіївську 290 і 320. Тут та ж сама ситуація, 290 ФАО виглядає хуже. Ну, чесно вам скажу, я ходив по ній вже вздовж і впоперек. Вона вся така. Може бути попадатися 290. Ну, під оцю сторону должна вже бути саме 320. Який качан би не взяв. Нормальний качан. Ціна качество, я думаю, більш ніж нормально. А ну дадімо. Отличається і метелкою, да? Да. Біла і розова, бач, була. Да. Ця і вища. Да. Ну і качан тут слабіший. Слабіший на порядок. В принципі, от два рядом, да? А ну, Дім, поможе розгорнути його, цього красавця. Я б сказав би, що навіть сухіша, вона більш зморщене насіння. Та ну, я думаю, ти що. Кожен качан. І соняшник теж тут тоді пройшли його дав по 30, мабуть, так? Да? 38. 38? Так, да, окей. А який сорт називався, не пам'ятаєш? Армагеддон. Армагеддон, це внісовський, так? Да? Так. Да. Капець. Так, качан вилазить. Да. Кожен качан вилазить з кожури. Ось дивіться. Ну, видно, що різні метелки. І навіть кількість цих різне.
Веточок. Да. Подивись, бачиш, вона може і за цього ще. Бачиш, наскільки тут набільш воно розвинятіше. Да. Ну, що запилюється, по ній видно. Любий. В принципі, любий качан. Хто знає, опять же, як вона висохне, ну, в будь-якому разі краще змолотити по 100 і вийти на 70, чим змолотити на 70 і вийти на 30 або 40. Так, це такі діла. Таке враження, що в будь-якому місті крайовий ефект. Кожен качан класний. $290, в принципі, таке саме, як і на цьому. Як і на бур'янинка, так? На другій площі $290 вигляди, скажімо так, так як і в цьому відео, що... Ні-ні-ні, та одинакові сорта. Що тільки що ми показували. Дивіться. Це зайшли, ну я не знаю скільки, метрів 30, може 50, да? Да. У кукурузі. Ну, опять же, були ж і добре, бо все було. Ніхто із землі не іздівається, скажімо так. Ось такі діла. Орієнтировочно, я думаю, до сотні должна сипатися 100%. Це так, щоб не перебільшувати. А в принципі 100 плюс должно бути. Будемо наблюдати, яка буде вологовіддача. Все, друзі, всім пока.